Олег Ляшко, Радикальна партія. З 2016 року уряд прийняв рішення про те, щоб заклади профтехосвіти перевести на фінансування місцевих бюджетів. Це була не помилка уряду. Це було злочинне рішення, яке в підсумку призводить до знищення всієї системи професійно-технічної освіти. Адже передати фінансування закладів профтехосвіти на місцеві бюджети – це означає фактично їх закрити. Тому що у місцевих бюджетах, незважаючи на хвалену децентралізацію бюджетну, фінансову, все одно в них не вистачає власних ресурсів для латання дірок, для ремонту під'їздів, для вкручування лампочок. І навряд чи вони будуть першочергово фінансувати заклади профтехосвіти. Чому уряд прийняв це рішення? Тому що вони не проводять політики, тому що в них немає стратегії бачення майбутнього країни. Тому що вони не роблять ставку на трудовий потенціал України і українського народу. Тому що їхня політика – це перетворення України на сировинний придаток, де висококваліфіковані робочі руки і кадри не потрібні. Це якщо говорити про стратегію. Я вже не говорю про інші, але не менш важливіші питання, що в закладах ПТУ в основному навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти-селян. І позбавляти їх можливості отримати професійну освіту – це означає забрати в них майбутнє. Тому що в сучасному світі, коли в тебе немає професійних якісних знань, коли в тебе немає здоров'я, ти нікому не потрібен, ні собі, ні сім'ї, ні людям. Тому фракція Радикальної партії вимагає від влади, від уряду, від парламентської більшості негайно відновити фінансування закладів профтехосвіти із державного бюджету. У бюджетній резолюції, яку збираються подати, так само передбачити державне фінансування закладів профтехосвіти.